Криво, примітивно, але видно. Фастфуд, забігайлівки та алкогольні крамниці рясніють кольоровими вивісками. І ми зараз починаємо демонтувати вивіску вашу. Адміністративно-технічне управління пильнує, аби вивіски не кидались в очі і вписувались в архітектурний ансамбль, тим паче в історичній частині міста. Та навіть не фахівці перехожі визнають, з естетикою тут не все гаразд. Не конче гарно, не конче естетично і не відповідає стилю життя Львова, то історичне місто, якось повинні розуміти, шанувати нашу історію, нашу культуру. Вони би мали бути в одному стилі зроблені. Ось ця вивіска єдина на фасаді привокзального базару, яку затвердили фахівці. Такими мали б бути і всі інші – лаконічними. Власник мисливського магазину також вирішив узаконити свою рекламу. Поки що висить старий зразок. Я людям пояснив, значить, що ми робимо погодження на рахунок реклами. Поки що відповіді немає, тому ось така ситуація. Ми самі сьогодні змушені будемо зняти. Натомість господар тутешньої перукарні кинувся на чиновників з погрозами. Мовляв, його не попередили. Хрен знімете, от і буде. Ви мені погрожуєте? Так, я вам погрожую. Дай я документ, який в мене був, і в мене мав бути термін, наскільки попереджені, що я мав зняти цю вивіску. Насправді ж, кажуть контролери, це вже відомий трюк. Дізнатись юридичну адресу в таких суб'єктів дуже складно. Немає. Тобто ви стверджуєте, що підказ споживача немає. Усі вивіски конфісковують на склади. Забрати їх можна, але тільки після того, як порушник відшкодує витрати за роботу найманих демонтувальників. Відтак набігає від 200 до 1500 гривень. Це є робота підрядної організації, сама робота. Це є техніка, це є оплата праці підрядних робочих. Це є перевезення цих конструкцій до місця їх зберігання, а також зберігання, тобто витрати по утриманню складу. Не встояла і ця вивіска. Начебто за те, щоб її не чіпали, працівник комунального підприємства взяв 500 доларів хабара. А так воно було, чи посадовця банально підставили, зараз з'ясовують міліціянти. Тетяна Муравель, Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.